Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не витрачати час життя, який нам відведено для повнення сил та лікування. Зараз ми поговоримо саме про сон. Буде дуже інформативно та корисно до самого кінця цього випуску. Отже, сон – це невід'ємна складова вашого здоров'я та самопочуття. Від сну залежить і ваш заряд для продуктивної діяльності впродовж доби, тобто праця, навчання, спорт, і здібності протистояти захворюванням, і навіть ваша молодість. Тому сну слід приділяти максимальну увагу для відновлення сил. Нестача сну робить вас роздратованими і вибухливими. Ми всі знаємо з досвіду, як відсутність сну впливає на наші емоції і здатність до концентрації. Але, на жаль, більшість моїх пацієнтів навіть не усвідомлюють, наскільки глибоко відсутність сну, особливо хронічна, шкодить їхньому емоційному благополуччю, впливає на їхнє психічне здоров'я і сприйняття світу, навіть працездатність, а навіть і на їх відносини з іншими людьми. Скільки ж сну потрібно людині? Дякуючи звіту від Національного фонду сну, ми з вами маємо багато інформації про дослідження і можемо на них посилатися. І так, скільки сну треба кожній людині? Фонд базує свій звіт на основі дворічних досліджень і розбиває його на 9 вікових категорій з невеликим діапазоном, який враховує індивідуальні переваги. Наприклад, дорослі 65+ років мають спати 7-8 годин, дорослі віком 26-64 роки – 7-9 годин, люди віком 18-25 років – 7-9 також годин, підлітки 14-17 мають спати 8-10 годин, а діти шкільного віку 6-13 років – 9-11 годин. Діти 3-5 років не менше, ніж 10-13 годин. Малюки 1-2 років від 11 до 14 годин на день. Немовлята від 4 до 11 місяців від 12 до 15 годин. А новонароджені від 0 до 3 місяців взагалі від 14 до 17 годин. Але години сну – це ще не той результат. Важливіше – якість сну. Тобто, якщо ви лягаєте спати і спите поверхнево, а не глибоко, це не перевага, це навпаки недолік вашого сну. Важливо звернути увагу на раціон харчування. І деякі факти вас, може, і здивують. Тому не відводьте очей від екрану, ви почуєте дуже важливу інформацію, яка спростовує загально прийняті наративи. Як же правильно спати без пігулок та основні правила сну, щоб ваша енергетична батарея була повною без звернення до лікаря? Перше правило – треба відноситися до сну як до прийому таблеток. Тобто треба розрахувати потрібний для вашого віку час сну і лягати спати, і вставати в один той самий час. Тобто вихідні – це також частина вашого правила. Таким чином, з часом нервова система сама буде готуватися до заряду та направляти вас в ліжко. І для багатьох це може бути складно спочатку. Про це тільки спочатку. Пізніше організм сам потягне вас на так звану зарядку. Читання перед сном не повинно бути збуджуючим. Це друге правило сну. Не слід відтворювати собі адреналін в новинах. Виберіть книгу з фактами, новими знаннями, щоб ваш мозок відволікався від буденних проблем. Світло повинно бути не біле, а жовте, як старі розжарювальні лампи та свічки, тобто теплого кольору. Якщо користуєтесь планшетом чи смартфоном, оберіть нічний режим в сучасних приладах або зменшіть яскравість та колір на теплий вручну. Можливо, рутинні справи чи медитація також допоможуть покращити сон.
проте я вибираю читання. Третє правило – це квадратне дихання. Якщо не вдається заснути через стрес, вам треба збалансувати дихання. При стресі багато з нас дихають так. Але треба не так. Треба залишити 5 секунд на вдих, 5 на видих. А якщо стрес справжній, сильний, то можна затримати дихання перед вдихом і видихом ще на 5 секунд. Сподіваюся, що це вам дійсно допоможе. Якщо у вас є інші питання, або якщо щось потрібно деталізувати, будь ласка, дайте знати у коментарях. Обладнання кімнати для сну також має велике значення. Важливу роль відіграє температура в кімнаті. Рекомендовано мати 15-19 градусів. Це важливо для вашого мозку. Проте для тіла важливо тепло, особливо нашому датчику тепла кінцівкам. Я рекомендую вдягати носочки або піжамку з м'якого матеріалу, щоб відчувати повний комфорт. А якщо ваш партнер у ліжку вас ще й зігріває своїм тілом, це не тільки корисно, а й приємно. Білий шум. Вчені вважають, що білий шум також потрібен для відволікання від мислення і стресу. Що це таке? Послухайте, будь ласка. Це потік дощу чи річки. Якщо у вас є таке за вікном, користуйтесь задоволенням. Але якщо ні, придбайте спеціальні прилади чи завантажуйте спеціальні програми, звуки, відео. Цього вдосталь в відкритому доступі в інтернеті. Білий шум здатен загасити шуми, які вас відволікають від сну також. А якщо ви опинилися в шумних обставинах, то користуйтесь берушами чи навушниками з активним шумозаглушенням. Я, наприклад, сплю в AirPods Pro в режимі самозаглушення і вдома, і якщо я в дорозі. Відчуття вакууму дійсно неповторне. Blackout. Так називають штори, які блокують світло. Весь час сну повинен проходити в повній темряві. Важливіший або найважливіший навіть елемент сну – це гормон мелатонін, який може вироблятися лише тільки в темряві. Якщо це неможливо, придбайте спеціальну накладку на очі, цього також буде достатньо. За деякими дослідженнями, електромагнітне поле, яке випромінює бездротові прилади, такі, наприклад, як смартфон, мікрохвильова піч або Wi-Fi пристрої, блокують виробітку мелатоніну та негативно впливають на глибокий сон. Навряд чи нам з вами вдасться всього цього позбутися, проте треба звернути на це увагу і мінімізувати ваші спальні. Пробуджуйтесь завжди під будильник та відразу відкривайте вікна для сонячного світла. Як можна більше хвилин сонячного світу зранку обов'язково потрібні для того, щоб мозок отримав команду зупинити сон та мати вже бадьорий ранок і зафіксувати час для щоденного підйому. Взагалі сонячне світло дуже важливо впродовж доби. Завдяки інфрачервоному світлу виробляється знов-таки мелатонін, який керує всіма циркадними ритмами нашого організму. І потрібен нам не тільки для якісного сну, а ще для багатьох процесів. Про мелатонін ми зробимо окремий випуск, і в ньому буде дуже багато корисних порад щодо мелатоніну і його користі. Повітря в кімнаті. Зазвичай рекомендується, щоб вологість повітря в спальні була в межах 40-60%. Це оптимальний рівень вологості, який може забезпечити комфортний сон. Надмірно сухе повітря
може призводити до висихання слизових оболонок і дратування дихальних шляхів, а надмірне вологе повітря може сприяти розвитку плісняви та алергічних реакцій. Зараз на ринку достатньо вимірюючих пристроїв в продаж. Існують системи, які вимірюють, чистять та зволожують чи навіть сушать повітря. Дешевше є ті, що тільки зволожують. Якщо сухий воздух, це актуально для зими. Якщо ще можна скористуватися обігрівом кімнати, то можна, в принципі, користуватися кондиціонером. Кожен сучасний кондиціонер має функцію сушіння повітря. А також, коли кондиціонер охолоджує, він завжди сушить. Велику користь відіграє і акваріум в кімнаті, і для сну, і для зволоження повітря. Він також заспокоює, а подача кисню відтворює необхідний білий шум. Якщо є така можливість, наполегливо рекомендую мати акваріум. А якщо ні, користуйтесь підручними засобами чи купуйте готові станції для повітря. А тепер, що точно не треба робити, щоб запобігти погіршенню якості сну? Перше і головне – це активне тренування. Його треба завершити менше, ніж за 3 години до сну. Ми повинні з вами розуміти, що тренування призводить до збудження організму, а не заспокоює. І якщо ви ще не витратили всі ваші калорії за день, то багато досліджень рекомендують витрачати їх на пішу прогулянку в неспішному ритмі перед сном або йогу, розтяжку м'язів. Друге – це їжа. Останній прийом будь-якої їжі повинен бути не більше, ніж за 2 години до сну. Шлуночко-кишковий тракт при переварюванні їжі випромінює енергію, а нам потрібно затихати. Всі органи і системи повинні спати. Їсти треба щось легке. Третє – це кава. Кава, цукор і алкоголь, і навіть чай. Все це та енергія, яка нам не потрібна перед сном. Каву треба вживати за 6 годин до сну. Щодо чаю, він також має вагому долю кофеїну. Тому після 18 години ввечері британські вчені навіть не радять пити чай. А якщо для вас це є якийсь ритуал, то варто замінити на окріп з м'ятою та лимоном або трав'яний заспокійливий чай. От так, як роблю це і я. Чим же треба харчуватися, щоб була енергія та гарний сон? Переробка кортизолу, гормону стресу – це головне завдання у вісні в плані перезарядки. Стреси в нашому житті, і чим старшим ми стаємо, тим боротися з хронічним стресом стає складніше. До речі, стресу ми відводимо окрему рубрику, тому підписуйтесь, ставте нагадування, щоб жити довго та щасливо. В рамках сну нам треба усвідомлювати, що тваринна їжа приносить нам величезну порцію кортизолу. Чому і як, знов-таки шукайте на нашому каналі випуски про стрес. Якщо їх ще немає, то вони в процесі. Коротко скажу, що я, як і більшість, не є прихильницею вегетаріанських типів споживання їжі. Хоча це реально панацея від стресу і деякий час для дуже складних випадків хронічних стресів вегетаріанська дієта – це дійсно ефективно. Вегетаріанці дуже спокійні, але, на мій погляд, нам треба знайти баланс між повним спокоєм та все ж таки вирішенням багатьох проблем, де без кортизолу ніяк. Тобто я рекомендую звернути увагу на халяльний тип м'яса. Чому? Це також тема для окремої дискусії, яку ви можете знайти на нашому каналі. Запам'ятайте, що заснути з високим рівнем кортизолу неможливо, тому треба знайти всі можливості, як його понизити. Алкоголь.
З появою приладів і методик відстеження сну вчені з'ясували, що загальне застаріле висловлення, що 50 грамів перед сном – це ефективне седативне, це міф. А ще це неефективно і порушує сон. В чому ж справа? Невелика порція алкоголю відразу діє на судини, розширює їх, що дає відчуття легкості і тебе клонить до сну. Це так. Проте чуть пізніше це дає повштовх енергії і сон стає поверхневим. Стадія глибокого і швидкого сну може зовсім не з'явитися або стати дуже короткими. Сон залишається в стадії легкого сну, поверхневого сну. Ми намагаємося отримати саме глибокий та швидкий сон. Це ті режими Quick Charge, тобто швидкої перезарядки, як на смартфоні. І вони не сумісні з алкоголем. І щоб їх досягти, треба, щоб в крові алкоголю взагалі не було. Якщо без алкоголю прямо ніяк, то для кожної людини є якась своя доза. Наприклад, середземноморські народи п'ють вино зранку або в обід і на ніч нічого не п'ють. А багато європейських пенсіонерів, які п'ють пиво в ресторані на обід, ввечері вже всі у ліжку і не вживають зовсім алкоголь. Також хочу звернути вашу увагу на те, що дозу вище 50 грамів – це взагалі інша історія, де судини звужуються, в крові багато енергії та цукру, і ваш сон перетворюється на дискотеку, якщо ви взагалі зможете заснути. Багато чоловіків кажуть завжди: ось 50 грамів і коні понесли. І все про сон можна забути. Алкоголь треба приймати тільки для енергії весілля, але ніяк не для сну. І нарешті кефір. Півстакану кефіру робить наш сон найкращим. Я хочу звернути вашу увагу, що саме кефір, а не йогурт. Причому він повинен бути живий і короткого строку використання. Чудового вам сну, сил та натхнення. Від сьогодні виконайте усі поради та залишайтеся на зв'язку. Якщо впродовж місяця та при повному виконанні порад ви так і не змогли налагодити сон, пишіть у коментарях. В цьому короткому випуску ми трошки доторкнулися до багатьох параметрів сну взагалі. Багато ще параметрів та порад ми будемо робити в серії випусків про сон, щоб максимально звузити ефективність та ви підібрали саме свій режим, який підходить більше. Підписуйтесь на канал та чекайте наступні відео, де ми будемо обговорювати, як технічними засобами вимірювати ефективність сну вдома, як користуватися сучасними технологіями. Більш докладно розповімо, чому халяль або вегетаріанство. Та зовсім глибоко будемо занурюватися у фізику сну. Якщо випуск вам сподобався, ставте лайк, коментуйте або напишіть коментар «Хочу знати більше» або «Хочу знати більше про щось конкретне». Ми все обов'язково обговоримо. Ваш лікар Черська Марія Сергіївна.